ЗСУ в очікуванні контрнаступу на Бахмутському напрямку. Про виснаження ворога і план нагадати окупантам про визволення Київщини та Харківщини говорять у сухопутних військах. Чому ватажок вагнерівців Пригожин хоче переїхати зі сходу України до Африки? Який перший коментар від Збройних сил щодо атаки морськими дронами у Севастополі? І про російських пілотів, яких у Білому домі тепер вважають ідіотами. Дивіться хроніку події 392-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Бахмут в очікуванні нищівного для окупантів контрнаступу. Командувач сухопутних сил ЗСУ Олександр Сирський натякнув, що вагнерівці на цьому напрямку вже суттєво виснажені і постійно зазнають значних втрат. Цитата: «Зовсім скоро ми скористаємося цією нагодою». Сирський згадує про визволення українських територій під Києвом, Харковом, Балаклією та Куп'янськом і обіцяє ворогу повторення. В Американському інституті вивчення війни водночас переконані, що російський штурм Бахмуту зайшов у глухий кут. Тож далі загарбники зосередяться на інших напрямках, зокрема Авдіївці. Та й самі вагнерівці, вочевидь, починають бачити найближче майбутнє. Ватажок ПВК Пригожин тепер від постійної критики російського генштабу перейшов до тверезої оцінки ЗСУ і дій окупаційного недовійська. Якщо один боксер другому буде показувати свій сморщений пенис, и пытаться его напугать, то, скорее всего, он после этого уедет либо без зубов, либо без челюсти. Поэтому нам рассказывать о том, что у нас член больше украинцам, не надо. Надо доказать это на деле. І, вочевидь, сумний настрій Пригожина виникне просто так. За даними агенції Bloomberg, після численних поразок, заборони на пошук нових кадрів у тюрмах і постійної гризні Шойгу за кожен снаряд, Вагнер планує прибрати своїх найманців з України і зосередитися на операції у країнах Африки. Все буде відбудовано, все повернеться до мирного життя. Головне – спочатку позбавитися окупаційної навали. На Херсонщині сьогодні з робочою поїздкою був Володимир Зеленський. Головні розмови про відновлення інфраструктури. Президент України відвідав і селище Посад-Покровське. Із місцевими говорили про головні потреби. Зокрема, повернути світло в оселі. А ще, звісно, про війну. Наше завдання – електрика. Ми розуміємо. Питну воду, мені розказали, почали давати кілька разів на тиждень. Так, давно. Я думаю, що все зробиться. Саме головне питання – коли буде перемога? Перемога. Коли буде перемога? Буде. Буде, ми знаємо, ми впевнені. Впевнені, що буде. Тільки швидше. Перемога буде, і над цим щодня працюють ЗСУ. Десь результат одразу видно на загал. Десь деталі найбільш карколомних спецоперацій ми дізнаємося лише згодом. У мережі з'явилося нове відео, на якому ймовірно знята атака невідомими морськими дронами в порту Севастополя. На записі можна побачити, що ситуація для окупантів видалася геть не такою безхмарною, як вони намагалися запевнити. А в оперативному командуванні «Південь» дали перший коментар. Лаконічний, але багатообіцяючий. Скільки сезон бойових карасів тільки починається, озвучувати ще зарано, поки прикормлюємо. Справді, якщо були бойові комарі, то мають бути і бойові карасі. Натомість у ворога завжди напоготові кілька пілотів-ідіотів. Саме так у США прокоментували нагородження російських льотчиків, які своїми повітряними маневрами збили американський дрон «Ріпер» десь неподалік Криму. Саме їм напередодні міністр нападу Шойгу урочисто вручав медалі за мужність. Координатор із нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі слів особливо не добирав. Я не знаю іншої армії у світі, яка б нагороджувала пілота за те, що він врізався в дрон. Якщо це хоробрість, то, мабуть, вони вкладають інше значення у це слово. Це і смішно, і образливо одночасно. Ми не знаємо, чи намагався той пілот навмисно протаранити дрон, а чи випадково, але він це зробив. Докази на відео були досить переконливими. Не маю гадки, чому вони нагородили за хоробрість пілота, який у гіршому випадку зловмисно піддав і себе, і майно США великому ризику, а в кращому випадку був просто ідіотом.
Зменшити популяцію ідіотів і більш кмітливих окупантів – робота для ЗСУ. Минулої доби долучилися до тих, хто вже не дочекається великого українського контрнаступу. Ще понад 6,5 сотень окупантів. Також знищено ще 13 російських танків, 11 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 систему протиповітряної оборони, підбито ще 20 безпілотників. Щось загадкове відбулося із двигунами, водіями та пасажирами, що у 18 одиниць автомобільної техніки ворога та у 3 одиниць спеціальної техніки окупантів. Все одно помруть, то хай хоч вип'ють. Окупаційне командування шукає нові й нові способи мотивації своїх підлеглих. Але для руського загарбника фронтові 100 грам, як у дідів, стають і останньою чаркою на власних поминках. Опа. Що, з тверезим вже не вивозити? Не допомагає, да? Олексій Пасак, 5 канал.